Черкаські школярі футболом збирали кошти для дітей із інвалідністю. Для цього між навчальними закладами провели аматорський чемпіонат із міні-футболу. У протистоянні змагалися усі школи. Хто переміг і чи здійснили благодійну мету, розкажуть мої колеги. Молоді, завзяті та азартні. На турнірі із міні-футболу серед черкаських школярів триває недитяча боротьба. Свою майстерність на полі демонструють представники майже всіх навчальних закладів міста. За призові місця змагаються команди політехнічного техніку та п'ятої школи. Останню представляє Артур. Говорить, пограти з його закладу зібралися не лише футболісти. Переважна частина його команди, як і він сам каже, більше захоплюється хокеєм. Проте із грою справились. Взагалі ці змагання видались дуже напруженими, слабких шкіл не було. Вихід в полуфінал нам дався дуже складно. Його противники у турнірі кажуть, задоволення отримали не лише від гри. Приємно пограти в футбол, все приємно. Не просто так заради дітей, тому що це потрібно для нас самих. Починаємо завжди з маленького, а далі вже більше, більше і більше. Організували благодійний турнір активісти молодої організації «Сидни Черкащини». Кажуть, футбол як вид спорту обрали не випадково. Хлопці молоді, всі спортсмени, всі здоровий образ життя ведуть. Багато з них грають і захоплюються футболом. Така пропозиція була з деяких від хлопців, скажімо так, активістів. Кажуть, давайте проведемо турнір. Кажу, давайте. Кожна команда для гри вносила благодійний внесок. Ці кошти передадуть відповідному департаменту щодо захисту дітей з інвалідністю та сиріт. На них закуплять великодні смаколики. Підсобили, кажуть, у організації і самі активісти. Зібрали інші презенти, не святкові, проте необхідні. Зібрали, хто що вдома міг, з речей, з іграшок, макарони, крупа, що завгодно. Це неоцінений досвід, коли вони грають, ось так борються, і нам вони самі говорять, що чим більше таких змагань, тим більше користі. Тому і вони хочуть самі змагатись, вони хочуть допомагати дітям, вони хочуть робити все, але і все для себе, і все для свого міста. Турнір, хоч і аматорський, та учасників без трофеїв не лишили. За призові місця молодих футболістів нагородили переможними кубками. Головний отримали футболісти Черкаського політехнічного технікуму. А для дітей зібрали понад 1000 благодійних гривень. Яна Федоровська, Ігор Неділько, Віка новини.